Hello everyone! We continue studying English using Fly High 4. Привіт усім! Ми продовжуємо вчити англійську мову по посібнику Fly High 4. Open please your activity books, page 4. Давайте відкриємо ваші activity book на сторінці 4. Exercise 3. Вправа 3. Нам треба правильно написати запитання і ще й дати відповідь по історії, яку ми вже з вами читали на попередньому уроці. Перша. Is Dr. Wild an animal detective? Yes, she is. Давайте перекидаємо. Є Dr. Wild тваринний детектив? І відповідь так, вона є. Друга. She work in the zoo. Вона працює в зоопарку. Як зробити запитання? Вона працює в зоопарку? Нам допомагає помічник. Але який? Або do, або does. Давайте пригадаємо. She, якщо це вона, то помічник буде does. Does she work in the zoo? Вона працює в зоопарку. Давайте пригадаємо. Доктор Вальд працює в зоопарку? Ні, вона не працює. No, she doesn't. Оскар – friendly. Оскар – дружелюбний. Є Оскар – дружелюбний? Оскар – це він. Is Оскар – friendly? Так, він дружелюбний. От напишемо «да», він є. Yes, he is. Наступне. He like Kelly and Jack. Він любить Келлі і Джека. Нам треба зробити запитання, нам знову вимагає помічник. Does he like Kelly and Jack? Да, він любить Келлі і Джека. Yes, he does. П'яте. Kelly and Jack like cats. Келлі і Джек люблять котів. Давайте подумаємо, Келлі і Джек, їх тут вже двоє, це вони. Який же буде помічник, якщо це вони? Do Kelly and Jack like cats? Да, вони люблять. Давайте напишемо «да», вони люблять. Yes, they do. Like, they like Oscar. Вони люблять Оскара. Знову нам допомагає помічник. Do they like Oscar? Вони люблять Оскара? Звісно. Yes, they do. Вправа 4. У нас невеличкий текст, малюночок. Нам треба в кожний пропуск вставити якесь відповідне слово. Всі слова написані зверху, але їх там по двоє. Треба ще вибрати правильне слово. Давайте їх прочитаємо. Stay, stays. Залишатися. Help, helps. Допомагати. Play, plays. Грати. Eat, eats. Їсти. Drink, drinks. Пити. Work, works. Працювати. Find, finds. Це давайте запишемо. Знаходити. Ми з вами читаємо текст, перекладаємо і будемо вставляти. Jack and Kelly stay with their aunt every summer. Dr. Wild at home. She missing animals. Jack and Kelly, their aunt with her work. They with Oscar too. Oscar a lot of fish and he milk every day. Let's translate. Келлі і Джек залишаються з їхньою тіткою кожного літа. Чого stay, а не stays? Бо есочка дивляється, коли він, вона, воно, а тут Келлі і Джек, вони. Тобто есочка нам не потрібна. Stay. Доктор Вальд вдома. Що ж вона робить вдома? Вона працює вдома. Але що ми виберемо? Work чи works? Якщо це вона, тоді нам додають есочку. Works. Вона пропавших тварин, зникших тварин. Що вона робить? Вона знаходить. Знаходити – find або finds.
оскільки це вона finds з ескою. Келі і Джек їхній тітці з її роботою. Що вони роблять? Помагають. Помагати. Що ми виберемо? Help чи helps? Келі і Джек – це вони. Тобто еска не потрібна. Help. Вони з Оскаром також. Вони граються. Play. Бо це вони, нам еска не потрібна. Оскар багато риби і він молоко кожен день. Що роблять коти з рибою? Їдять. Але ж це він. Eats. І він молоко п'є. Drinks. Let's do exercise 5. Давайте зробимо вправу 5. Нам треба написати, прочитати речення і дати відповідь, використовуючи don't або doesn't. Перше нам вже зробили. Jack and Kelly stay with your grandma every summer. Jack і Kelly залишаються з їхньою бабусею кожне літо. No, they don't stay with their grandma every summer. Ні, вони не залишаються з їхньою бабусею кожне літо. Друге. Dr. Wild works in a zoo. Доктор Вальд працює в зоопарку. Давайте напишемо ні, вона не працює в зоопарку. No, she doesn't work. Ми есочку вже не додаємо, бо does собі забирає. She doesn't work in the zoo. Третє. Доктор Вальд finds missing cars. Доктор Вальд знаходить пропавші машини. Давайте запишемо ні, вона не знаходить пропавші машини. No, she doesn't find missing cars. Доктор Вальд doesn't find missing cars. Четверте. The children do their homework with Oscar. Діти роблять домашку з Оскаром. Ні, вони з ним граються. Давайте напишемо ні, діти не роблять домашку з Оскаром. No, the children don't do their homework with Oscar. П'яте. Oscar eats lots of salad. Оскар їсть багато салату. Давайте напишемо ні. Оскар не їсть багато салату, бо він їсть рибу. No, Oscar doesn't eat lots of salad. Oscar doesn't eat lots of salad. І останнє. Oscar drinks orange juice every day. Це смішно. Оскар п'є апельсиновий сік кожен день. Давайте напишемо ні, Оскар не п'є апельсиновий сік кожен день. No, Oscar doesn't drink orange juice every day. Exercise 6, it is your home task. Вправа 6 – це ваша домашня. Що тут треба зробити? Тут треба обвести у кожному запитанні або do, або are. Десь буде дієслово є, а десь буде просто помічник. І дати відповідь про себе. Тобто ви читаєте про себе і відповідаєте. Давайте глянемо на перше. Do you like books? Ти любиш книжки? І напишіть. Або да, я люблю, або ні, я не люблю. Yes, I do. Або no, I don't. Thank you for the lesson. See you next time. Bye.